справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 16 червня в народі називали Лука Вітряник, оскільки головним персонажем був саме вітер. Цього дня боялися найбільше північно-східного вітру, оскільки він нібито приносить безперервні дощі. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян. 16 червня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі місцями невеликі короткочасні дощі, вдень без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 10 до 15 градусів тепла, а вдень коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. Червня у Тернополі буде мінлива хмарність. Вночі невеликий короткочасний дощ, вдень без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла. Вдень 24-26 градусів тепла. Привіт зі Спейсу! Червня 1934 року створена спілка письменників України. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.